Змагання чемпіонату України з рогейну, які проходили тут у під містом Чернівці, закінчилось дуже успішно. Незважаючи на примхи погоди, учасники всі прийшли, всі задоволені. Хто там попав дуже великий град, ну, трохи раніше прийшли, змокрили, але дуже всі задоволені і показали досить пристойні результати. Перші місця зайняли ті учасники, які ми й думали. Члени збірної команди України, які готуються до чемпіонату світу у Росії. Бригада суддівська, Чернівецька і з інших міст попрацювали дуже добре. Тому я поздравляю всіх вас, наших чернівців в першу чергу, всіх нас тим, що змагання пройшли на дуже високому рівні. Ну і всіх благ. Ні, у нас все добре було. Дискваліфікації були тільки тому, що люди попали під град і зійшли з дистанції. А так все добре. Тут нас лікар чекав, хоч одного травмованого нікого не було. Ну, я думаю, що це дуже великий плюс цим змаганням. І учасники теж залишили живі, здорові, це головне. Очікували. Найскладніше? Все складно було. Добіжати до фінішу і не ошибатися. Це було тяжелее всього. Ну, тим не менше, ви взяли всі 46 контрольних випадків. Так, всі. Як вам це вдалося? Біжали і біжали, все вийшло. Ми знали, що нас суперники ззаді давлять. Ми знали. Тому біжали, терпіли. А погода вам сильно заважала? Ні, мені було хорошо. Дождь не мешает мне. Это лучше, чем солнце. А как давно занимаетесь рогейном? Рогейном? Да, лет 5. А чому саме рогейном? Что он вам дает? Интересно. Красивые места. А для здоровья? Не дает он здоровья. Он его забирает. Забирает? Да. Готуєтеся вже до чемпіонату світу у Пскові, так? Да. Як багато часу відбирає рогейн на тренування? Скільки вам треба тренуватися, щоб гарно виступити в Росії? 5 разів в неділю. І ви це робите? Да. Чого очікуєте від чемпіонату в Росії? Також перемоги? Ні, це нереально. Призи, якщо попадемо, буде отлично. Побідити нереально. Задоволені? Що відчуваєте? І от які відчуття у вас після перемоги? Радость, удовольствие. Надіявся на перемогу. Ну, рогейн така вещь, що тут непредсказуемо. 24 часа, може бути, що угодно. Травми. Непредсказуемо, в принципі. Спорт непредсказуемо. І тим не менше вам все вдалося. Що відчуваєте? Вдалося. Та нічого не відчуваю. Все в порядку. Задачі поставлені, виповнені. Тренер довольна. Яку зараз задачу перед собою ставити? Зараз? А нет у меня задач. Какие могут быть задачи в районе? Добежали, слава богу, травм нет. Все в порядке. Живо-здорово. Вы сейчас будете готовиться до чемпионата в России? Да, будем готовиться. Не зараз, а готовимся мы уже не один год, потому что это рогейн не готовится за месяц. Нужно зимой тренироваться регулярно. А какую планку ставите для России? Непредсказуемо, наверное, в призы, потому что там за победу нужно спонсорство, нужны серьезные деньги. Не просто так это не получится. Задоволений. Стосовно того, чого не вистачило до першого місця, ну от є два брата,
вони не дають ніяк нам розслабитися, спокійно пройтись, отримати перше місце. Стосовно того, дистанція тяжка була, я не сильний в орієнтуванні. Дуже технічні були пункти, тому якби дуже багато від цього залежало. Команди по-різному витрачали час на це, і тому результат в основному формувався завдяки навикам в орієнтуванні. Ну і, звичайно, завдяки цілеспрямованості на результат. Тобто десь трошки треба себе змушувати деякі речі робити, пересилювати, так як я говорив на самому початку. Ну, ви задоволені своїм результатом? Задоволений був би першим місцем. Ні, результат досить хороший і якби результатом задоволений. Але є ще куди рухатися? Ну, покращувати, рухатися є завжди куди. Ні, не задоволений, так як много ошибались, много гуляли, то есть мы всегда выступаем, только боремся за первое место. Дистанция вообще понравилась, интересная, я бы даже сказал, за последнее время, за последние два года, самая техничная, которую я бегал. Физически тяжело тоже было, в принципе, очень много ручьев, дождь намочил, тоже немного ночью подмерзли и как бы так вот. Но все закончилось успешно. Что зараз відчуваєте? Ну, сейчас усталость. Это в основном всегда после каждой гонки. Але приємна така втома, так? Да, да. Душ прийняли, отдохнули. Сейчас вот дорогу поедем. Еще 10 часов за рулем. Наступные соревнования у нас тоже в Луганске и Рогейн. 12 часов. И потом чемпионат мира в Пскове. И вы уже активно готовитесь? Да, еще с Нового года получается к нему, потому что это одно из главных мероприятий. То есть чемпионат Европы уже прошел, в Испании проходил. Мы там четвертое место с Александром Дмитрюком заняли. А какую планку ставите в России на этом чемпионате? Ну, мечта в тройку попасть. То есть это главное, выполнить мастеров спорта международного класса. Это будет очень хорошо. Нету, хлопцы, у вас задоринки, нету. Не перебіг. Спасибо. Так, ми тут тоже. Сьогодні ми змагалися в Чернігівській області. Були складні погодні умови. Цього у мене сьогодні благий голос. Дистанція була складна, технічна, тобто треба вміти користуватися компасом, карту, уважно читати, тому було цікаво. У січні ми брали участь у чемпіонаті Європи в Барселоні, там ми просіли друге місце. Там високі вимоги до фізичного рівня, треба бігти довго, це сутки. Тут очікували, так, тому що ми зараз, готуємось до чемпіонату світу у Росії, який буде у липні цього року. Як ви для себе планку ставити в Росії? Трой,
тройка лідерів. Це буде добре. Зараз активно готуються до цього чемпіонату? Так, готуємось. Думаєте потрапити в трійку? Сподіваємось, будемо намагатися. Зробимо все, що зможемо. Я так розумію, пройшли дуже вдало, бо у нас не було ні одного протесту, не було травмованих, і спортивна сторона змагань була дуже на високому рівні. Тобто сильніші спортсмени отримали головні нагороди. Це головне. І вони поїдуть потім в Псков на чемпіонат світу з Рогейну, який буде в липні цього року. Як буковинські спортсмени це представили? Ну, добре. У нас є переможці в абсолютному заліку у змішаних командах. Це Ліпка Володимир, Валентина Бевзо. Є призери в багатьох номінаціях. По юнакам виграли члени збірної України Келі Андрій і Келі В'ячеслав з Кіцманя. Але вони в збірній Україні і в збірній області. Чи є потенціал в Україні з Рогейну представити все-таки спортсменів в Росії? Наскільки наші можуть гідно себе представити? Ну, я можу так спрогнозувати, що в юнацьких номінаціях будуть дуже високі результати і буде десь 4-5 медалей різного гатунку. По чоловікам і жінкам є можливість отримати теж призові медалі, бо тут переможці змагань серед чоловіків і жінок показали дуже високий рівень підготовки. Наприклад, команда чоловіків, всі три команди за 17, 19 і 21 годину зібрали всі контрольні пункти, тобто пробігли в лісі більше 100 кілометрів. Оскільки, будь ласка, чи є підтримка з боку влади такого виду спорту? Наскільки йде популяризація? Ну,
Справа в тому, що цей вид не олімпійський, це вже багато питань знімає, бо трудно фінансування спорту взагалі. Тобто багато речей робиться на ентузіазмі, на бажання спортсменів і тренерів, але ми з боку обласного спортуправління отримуємо досить велику допомогу, наприклад, відряджують команди на змаганнях, часткове фінансування є, харчують на змаганнях команди, тобто ми об'єктивно розуміємо, що нам більше інших дати не можуть. Є, так. Рогень на Буковині, я скажу, головне, що це якраз початок рогень на Україні був зроблений 10 років назад. На цих мапах коло Акви, і перші змагання були національні тут. І оці змагання – це вже 10-й юбілейний чемпіонат України, який у повному форматі добовому проводиться тільки в Чернівцях.